Київський, місто Тернопіль! Дозволимо представнику Івано-Франківщини вийти в фінал. Було зупинено поєдинок і зроблено усне. Зараз розрушається Тарас Тетерин, Джоана Гребівщина та Антон Домовецький, Тернопіль. Дуже небезпечно зараз для Антона. Де ж ваша підтримка? Вижу Тернопіль! І хто поливає за Тараса? Є шанс виграти! Якщо суперники виходяться за межі рингу, вони повертаються в положену стійку, а до кінця першого раунду залишилося 30 секунд! У цьому поєдинку чисту перемогу за душевим прийомом здобув Тарас Тетеренко! Він саме став суперником Степана Чорковського в фіналі.